Павлик Мотичка продовжує лікування від спінально-м'язової атрофії – рідкісного генетичного захворювання, яке призводить до прогресивного розвитку слабкості м'язів та їхньої атрофії. Рятувати дитину потрібно якомога швидше, бажано до 2-3 років, інакше вона просто помре. Зараз Павлик пройшов курс реабілітації в Трускавці. Стан його, можна сказати, що в середньому нормально, і не бачу, щоб так аж дитина взяла і пішла, і немає так, щоб погрішення є. Лікар спочатку, коли ми прийшли на реабілітацію, ми були вже 4 місяці, по-моєму, назад, то каже, що коли перший раз його побачила, то каже, стала, що змін нема. Який був, навіть вона сказала, що трошки є так і погіршення. Аби врятувати життя малюка, до збору коштів долучилася велика кількість закарпатських волонтерів та просто небайдужих земляків, каже пані Марія. Певну суму вже вдалося зібрати, однак аби повністю вилікувати Павлика, цього зовсім мало. Помагають нам небайдужі люди, яким ми безмежно вдячні. Також волонтерів долучилося дуже багато. Роблять всякі різні акції, всякі лотерейки роблять для Павлика. Це дуже піднімає збір і збір іде, рухається, але треба ще покласти багато зусиль. Вже місяць Павлик приймає інноваційний дороговартісний швейцарський препарат Різдіплам, який не дає хворобі прогресувати. Його родина хлопчика отримала безкоштовно. Зараз Павлик приймає Різдіплан, терапію, яка не дає хворобі прогресуватися. Поки що немає такого результату, що дитина взяла і пішла, але є якісь зміни, дитина стала активніша, він став, навіть я замічаю, говорить більш, більш активніший. Однак отриманого безкоштовно препарату вистачить всього на 2 місяці лікування, а приймати його необхідно впродовж усього життя. А це один з найдорожчих препаратів у світі. Річний курс лікування обійдеться у 340 тисяч доларів. Це непідйомна для родини сума. Батьки хлопчика благають про допомогу всіх небайдужих і переконують, кожна копійка здатна врятувати життя маленькому Павлику.